Боку Іллінська церква, а з іншого – людина, без якої б її не існувало. Богдан Хмельницький – славетний гетьман українського козацтва. Саме він зображений на купюрі номіналом 5 гривень. Та от чи впізнають його дніпряни, запитаємо тут, на проспекті, названому на його честь. Переможець отримає ось такий кухоль від нашого постійного партнера торговельної компанії «Ідилія». Ви думаєте, хто це? Зараз одразу не скажу про себе. Як... Ну, один із гетьманів, я просто не спам'ятаю. У мене така хороша музика на ушах грає, це правда. Ну, як ви зараз виходите? На Богдана Хмельницького, проспект. Да, связь улавливаю. Я умничка. Хто молодець? Я молодець. Хто молодець? Я молодець. Іван Мазепа, Іван Франко. Пов'язаний якось з цим місцем, подумайте. Грушевського. Богдан Хмельницький. Ні. Давайте без коментарів. Мазепа, наверное. Де ми зараз знаходимося? А, я поняла. Богдана Хмельницького. Я так тороплюсь, мені зараз в голові стільки задач, що... Що це за людина та як вона пов'язана з цим місцем? Без поняття. Извините. Хто це та як він пов'язаний з цим місцем, де ми заходимо? Не знаю. Мазепа. А чому Мазепа? Це на кого все схоже? З таких постатей українських. А Богдан Хмельницький. Богдан Хмельницький. А як вона пов'язана? Це проспект Богдана Хмельницького. Так? А що це за людина? Хто він був? Гетьман, напевно. Як вас звати, скажіть? Оксана. Оксана, я вас вітаю. Ви сьогодні перша правильно відповіли на це питання, та ви отримаєте ось такий кухоль від нашого постійного партнера марки «Ідилія». Дякуємо. Дуже приємно, дякую. І що будеш пити з цього кухоля? Кухоля? Молоко кухоля. Будеш молоко пити? Так. Це був розумний, ще розумніший. Побачимось у наступних випусках.